дякувати всіх за, на мій погляд, я тут досить часто ми проводимо заходи в інституті. Ну, принаймні два рази на місяць бувають обговорення за участю і неурядових, представників неурядових організацій, громадських. Мені дуже приємно відзначити високий професійний рівень, зацікавленість, небайдужість тих всіх, хто тут брав участь. І деякі спостереження. Ну, по-перше, ті проблеми, які тут піднімалися, вони здебільшого, звичайно, виходять за межі функціонування власне оборонно-промислового комплексу. Це проблеми взагалі нашої системи управління, це проблеми функціонування економіки, це проблеми незавершеності ринкових реформ, хоча дехто вже намагається зараз піднімати на щит. От нам треба подивитися, а що там на Заході. Там Вашингтонський консенсус, а от вони тепер уже хочуть державне управління більше впроваджувати. Так, але у них є вільні суб'єкти ринкової економіки, які функціонують на ринку. А ми зараз вже закликаємо, значить, давайте будемо посилювати державне управління. Значить, це що таке? Це значить, це за цим ховається відкат. Це відкат від реформ, фактично. Тому що треба завершити приватизацію. Про це говорилося тут. І, ну, я як економіст, я є прихильником послідовним і відвертим завершення ринкових реформ в Україні. Вони не завершені. Це треба довести до кінця. Друга теза. Тут піднімалося питання теж заробітна плата. Абсолютно правильно. Ми зараз піднявся такий стоїть плач великий, відтік кадрів, да, міграція. Правильно говорив народний депутат? Дайте людям зарплату, вони не будуть їхати. Бо буде пізно. Бо зараз оцей наш фактор, так би мовити, дешевої заробітної плати, низької заробітної плати, дешевої робочої сили, він був цікавий на якомусь попередньому етапі. Тепер уже все. Уже нема у нас дешевої робочої сили. Є дешева, некваліфікована робоча сила у нас. А іншої вже нема. Все. Це рештки ми доїдаємо. Якщо тут не буде зміни політики державної, ми втратимо все. А особливо чутливий в цьому плані, безумовно, військово-промисловий комплекс, який потребує висококваліфікованої робочої сили. Ну і нарешті тут така була теза. Відносно МЗС, я мав в своєму професійному житті досвід роботи в Міністерстві закордонних справ. І такий невеличкий буквально епізод спостереження. Я працював послом України в Бельгії і намагався, там, ну, хто займається цими питаннями, боєприпасами, особливо знають, що це в Бельгії дуже розвинено. Цей напрямок, і там є величезний комплекс по виробництву стрілецького озброєння в районі Л'єж. Я як посол відвідував це, і мені сказали, от якби в Україні виробляли натівські боєприпаси, ми б з задоволенням це не просто купляли, ми готові війти в долю там, так далі. Луганськ. Я як посол тоді, ну це було давно, це 2008-2009 рік, скільки я намагався зв'язатися з цим заводом луганським, патроном, я нічого не зміг зробити. Там все було настільки вже заангажовано, що нічого не можна. Хоча це був абсолютно ну, вигідний, ефективний проєкт. Ну, я ще як людина, причина до політики, дбав про те, щоб інтегруватися в систему натівських стандартів. Нічого не вийшло. І я боюся, що ну, це, можливо, в інших випадках також це заважає нам. Залучити іноземні інвестиції. Залучити іноземні інвестиції. Хоча, безумовно, контакти з МЗС і роль МЗС в цьому, мабуть, поки що недостатня оцінка. Ще один невеличкий штрих. От тут прозвучало в дискусії у нас часто в засобах масової інформації. От ми в 91-му році, та у нас там було, ми там, у нас такі ВПК були, та не було у нас ВПК. У нас були заводи, виробництва, ВПК СРСР розміщені на території України. А тепер, коли
жарений петух клюнув, війна змусила нас повернутися обличчям до цього. Це, ну, нет горя без добра. І армією зайнялися, і ВПК зайнялися. І нарешті з'явився попит на продукцію ВПК. Бо головна проблема українського ВПК з самого початку, з 90-х років, була в тому, що нема попиту. От що таке Академія наук національна, Володимир Павлович Горбулін, віце-президент. ВПК СРСР активно робив замовлення для Національної академії, колишньої Академії наук Української РСР. Нема цих замовлень, тому в такому стані опинилася і Академія наук. Звичайно, не можна це все зберегти, але тут звучала ця теза дуже важлива про експортний потенціал. Що ще можна зберегти? Бо якщо б хтось з вас був присутнім на загальних зборах Академії, які відбулися на минулому тижні, Борис Євгенович Патон, дай Бог йому здоров'я, який цього року буде відзначати своє сторіччя разом з Національною академією наук. Він наводив цифри по віковому складу Національної академії наук. Середній вік академіків, знаєте який? 77. Що? 77,5 років. Середній вік академіків 77,5 років. А член кореспондентів 71,5 рік. Це рештки. Тому, якщо ми не будемо поспішати, то будемо експортувати зерно, ріпак, там отаке.